Матч за третє місце став своєрідним дербі-турніру. Після групового етапу до нього вийшли представники двох футбольних академій – «Олімп» та «Лідер». Перші грають у синій формі, інші – в зеленій. Олімпійці перемагають з рахунком 2-1. Моя команда називається «Олімп». Вона мені дуже подобається. Ми сьогодні зайняли третє місце. Мені дуже сподобалося, що наша команда грала в пас. Я як з 5 років пішов на футбол. Мені, коли перша тренування, мені дуже він сподобався. За звання кращої команди змагаються спортшкола з Костополя та 4-та рівненська спортшкола. Костопільчани у зеленому. Фінальний свисток фіксує рівний рахунок 1-1, тож юні футболісти переходять до пенальті. Переможці та призери отримують медалі, окремо відзначають кращого гравця у кожній з команд. На пам'ять учасники отримують грамоти. Думаю, ми довго йшли, адже рік тренувалися, ми тільки набирали, молода команда. Рік тренувалися, постійно переігрували так само, але от придбали форму і перший у нас такий турнір, можна сказати, так вдалий. Бо тільки були другі місця, там треті, а сьогодні вже нарешті зіграли перше місце. Десь трошки фортануло, десь трошки це, бо пенальті так само це лотерея. Але молодці, старалися і перемогли. Благодійний турнір Асоціація футзалу області проводить вперше. Організатор каже, планували щось таке влаштувати вже давно. Участь бере 6 команд. В перший раз це команди «Олімп», команда «Лідер», ДЮСШ-4 наша рівненська і ДЮСШ-Костопіль. Малася бути з Долбунівська команда, але, на жаль, вони не змогли приїхати, так як зима і багато діток похворіло. Ми робимо якийсь офіційний маленький внесок з команди. І просто батьки, також небайдужі люди, які приходять подивитися на ці матчі, вони скидуються в скриньки гроші, і ми передаємо їх організовано для матерів, яким вони потрібні. Зібрані кошти передадуть організаторці проєкту «Особливі мами щасливі та усміхнені» Оксані Микитюк на нагальні потреби дітей з інвалідністю. Вдячна Асоціації футзалу Рівненщини, що запросили на благодійний турнір дитячий і за те, що вони популяризують футзал. Вдячна від імені мам особливих діток, які виховують діток з інвалідністю, що батьки цих діток, які сьогодні приймали участь в турнірі, долучилися до такої доброї справи, як благодійність. Наступного року Асоціація футзалу планує запросити на турнір не менше 8 команд. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.